7 на годинниках. Час поговорити про перші новини середи. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Сьогодні день пам'яті жертв Бабиного Яру. 80-ті роковини одного з найжахливіших символів Голокосту – масових розстрілів, які здійснили гітлерівці у Києві. Першими жертвами нацистів стали пацієнти психічної лікарні імені Павлова, загалом понад 700 людей, а 29-30 вересня 41-го року в окупованому місті військові масово розстрілювали цивільне населення. За різними даними, у Бабиному Яру загинули від 90 до 100 тисяч людей, із них приблизно 65-70 тисяч – це євреї. Двоє українських армійців поранені на сході країни минулої доби. Військових доправили до лікарні, їхній стан задовільний. Загалом ворог 7 разів порушував режим тиші. Неподалік Кам'янки незаконні збройні формування обстрілювали українських захисників зі 120-х мінометів, а поблизу Кримського та Павлополя ворог вів прицільний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Крім того, на Донеччині за допомогою двох безпілотників скинув гранатометні постріли ВОГ-17. Наш кореспондент Руслан Сміщук поспілкувався з армійцями на передовій. Його репортаж далі. Ось так кулями над головою нас зустрічає Світлодарська дуга. Вояки до такого вже звикли. Стандартна ситуація, простріли з противником моєї СП. Це про те, що ви розповідали? Ну, це вже другий день, вони днем починають, другий день підряд. А так, обично, ночі це щось днем починають. Драконять. А що стріляли? Це 7,62 з пульмета стріляли. Теж працювали? Це працювали по спостережному посту, просто пулі над нами прилітали. Буквально хвилину тому Ярослав, молодий, але дуже досвідчений військовий, розповідав, що останнім часом ці укріплення під постійним і трохи недолугим вогнем супротивника. Кожен вечір, це десь з 18.30 по 12 годину ночі, обстріли стрілецької зброї. Яка саме стрілецька? 5.45 і 7.62 працюють. Кожен вечір вже на протязі двох тижнів вони працюють. Трисами, я думаю, підпалити хочуть траву, але вже трава давно згоріла, щось вони, походу, щось їх пішло не так. На фронті Ярослав із 14-го пройшов найгорячіші точки початку війни – Саурмогила, Дебальцево, рейди по тилам супротивника. Тож дозволяє собі посміятися із недолугості ворога. Каже, той вже в котрий раз намагається запалити ці позиції, але щоразу або невдало, або шкодить собі. Вони знов питалися підпалити нас, але вийшло так, що вітер помінявся і вони підпалили себе. Коли це було? Тижня 2,5 назад, мабуть. Добре горіло? Ну так, нормально, вони навіть запрошували перемир'я, щоб там типа потушити. Окрім стрілецької зброї, при обстрілах супротивник використовує більш небезпечну зброю – автоматичні гранатомети. Вчора вечором десь з району 7 вечора, там до 12 ночі прострілювали стрілецька зброя АК і ПКМ. Ну і воги закидають нам час від часу, так, АГС працює нормально. Буває таке відчуття, що вони з окопа закидають. Буває, що вони десь вилазять наверх, вставляють АГС і закидають. ВОГ – граната з підствольного чи автоматичного гранатомета, і це є досить підступний боєприпас, адже стріляють їм по навісній траєкторії, і він досить спокійно може влучити в окоп. На щастя, обстріл ВОГами обійшовся тут без поранених. Із Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Небезпека газогону «Північний потік-2» для екології, вплив пандемії на зростання соціальної нерівності та сотні українських дітей, які через реформи опинилися без доступу до освіти. Такі теми на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи порушує українська делегація. Які аргументи висуває, розкаже Олена Абрамович. Узгодити дебати щодо Криму, які фактично мали бути єдиним українським питанням, наші делегації на цій сесії ПАРЄ не вдалося. Проте депутати намагаються зачепити важливі для України теми в рамках інших дискусій. Так, Олексій Гончаренко збирається у середу під час обговорення кліматичних змін порушити проблему негативного впливу на екологію газогону «Північний потік-2». Російський газ брудний з усіх точок зору. І з точки зору того, що на гроші від нього фінансується війна проти України і інших країн, терористичні акти, вбивства, кібератаки.
атаки і так далі. І з точки зору того, що видобуток російського газу і його транспортування призводить до того, що Росія є найбільшим в світі забруднювачем повітря метаном. Тим часом Павло Сушко намагається достукатися до європейських колег з іншою проблемою. Під час реформи децентралізації у низці областей України закрилися спеціалізовані школи. Ідея за цим стояла хороша. ЄС дав кошти на розвиток інклюзивної освіти, щоб діти з різними вадами розвитку могли навчатися не ізольовано в інтернатах, а разом з усіма іншими. І реформатори стали думати, що спеціальна школа – це також інтернат. Тобто, закрив одну спеціальну школу, вони виконали одну з умов, закрили просто інтернат. 100 дітей, які вчились там, відправили додому. Тобто, і показателі – це просто отлична історія, що діти оказались в сім'ї. Вот. А нікого не хвилює, що діти просто оказались вдома, але вони залишились просто без образування. За приклад, депутат навів Закарпатську область. Там місцеві чиновники закрили всі спеціалізовані школи, і батьки змушені возити дітей у сусідні області. А в часи пандемії доступ до освіти для дітей із вадами ще більше ускладнився. Тільки влада може вирішити проблему соціальної нерівності, зробили висновок учасники дебатів на цю тему. Хтось пропонує це зробити за рахунок розподілення коштів із бюджету, інші кажуть оподатковувати інтернет-гігантів. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олег Невідомський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українські правоохоронці затримали ще одного зловмисника з міжнародної банди, яка викрала з банківських сейфів в Україні майно на понад 30 мільйонів доларів. Загалом до угруповання входило щонайменше 25 людей із України, США, Латвії, Молдови, Македонії, Грузії, Азербайджану та Узбекистану. Їх затримали у Сполучених Штатах у квітні. Нині спіймали ще одного учасника організації, який переховувався на території України за підробленими документами. Папа Римський Франциск планує відвідати Україну наступного року. Про це повідомляє католицьке інформаційне агентство. Водночас точну дату візиту понтифіка наразі не називають. За всю історію очільник Ватикану приїжджав до України лише одного разу. 2001 року нині покійний Іоанн Павло ІІ відвідав Львів і Київ. Обов'язкову вакцинацію для вчителів і лікарів запроваджують у Латвії. З 15 жовтня, аби потрапити на роботу, працівники показуватимуть документ про повну вакцинацію або ж негативний тест на COVID-19. Щоправда, тоді держава перестане оплачувати ці тести. Обмеження також стосуватимуться вихователів дитячих садків і працівників сфери соціального догляду. Фінляндія більше не рахуватиме нових хворих на коронавірус. Статистичні дані про кількість інфікованих припинять публікувати у щотижневому звіті МОЗу. Натомість повідомлятимуть про госпіталізованих через вірус, а також надаватимуть цифри про кількість вакцинованих. На думку влади, саме ці дані найкраще показують стан епідемії. Нині Фінляндія посідає 35-те місце в Європі за захворюваністю на ковід. Заборону на вирощування норок у Данії планують продовжити до 2023 року. Таке заявив міністр сільського господарства Расмус Прен. Нагадаю, торік коронавірус поширився на кілька сотень норкових ферм, після чого уряд наказав убити всіх тваринок Україні та заборонив їх вирощувати. В Інституті інфекційних хвороб Данії дійшли висновку, що норки можуть становити загрозу для здоров'я населення. Талібан заборонив жінкам відвідувати заняття в університеті Кабула. Радикали наголосили, доєднатися до навчального процесу жінки зможуть тоді, коли для них створять справжнє ісламське середовище. За словами нового очільника Кабульського університету, над цим вже працюють. Нагадаю, представники Талібану раніше не раз казали, що дотримуватимуть прав жінок, проте додавали, згідно з правилами шаріату, а він суттєво обмежує жіночі права. У Пентагоні визнали, що хибно оцінили ситуацію в Афганістані. Зокрема, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, не очікували такого швидкого захоплення країни Талібаном. І додав, у Сполучених Штатах не думали, що керівництво Афганістану настільки, цитую, зіпсоване та слабке. Водночас Остін наголосив, США надали силам Афганістану все озброєння, необхідне для захисту країни від талібів. Однак це не допомогло пробудити в афганських військових волю до перемоги. Північна Корея запустила в Японське море щонайменше один нерозпізнаний снаряд. Про це повідомили південнокорейські ЗМІ. Проте на тепер невідомо, чи були це балістичні ракети та яку саме кількість було випущено. Нагадаю, попри резолюції Ради безпеки ООН, що покликані стримувати ядерну діяльність КНДР, 15 вересня північнокорейці здійснили запуск двох таких ракет у Японське море. І поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось. We'll be right back.